Український національно-визвольний рух живе. Він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Маячні сухі багріли мрева і доторкались пасмами до скронь дубів і вилих, і липи вітрі хрипли. Що ви зробите першим, якщо станете президентом України? Знаєте, недавно прем'єр-міністр Кіні Фокін сказав, що ще досі немає 70 законодавчих актів, які необхідні для того, щоб запустити механізм ринкової економіки.